З вами Пандер. Пропоную вам гадати футбольний клуб, команду за логотипом, значком. Перед вами з'являтимуться логотипи футбольних клубів. А ви за 10 секунд відгадуєте футбольну команду та пишете в коментарях номер та назву футбольного клубу. Готові? Починаємо! Номер один. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Мілан. Номер два. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Хонка. Номер три. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Арарат. Номер чотири. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Копер. Номер п'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це збірна Казахстану. Номер шість. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Кызылжар. Номер сім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Кайсар. Номер вісім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Ордебаси. Номер дев'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Реал Бетіс. Номер десять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Олімпіакос. Номер одинадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Чихуара. Номер дванадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Олімпік Марсель. Номер тринадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це ЛАСК. Номер 14. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Шахтар Караганда. Номер 15. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. С аларом. Номер 16. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Флоріана. Номер 17. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Янг Бойз. Номер 18. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Реал Сосьєдад. Номер 19. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це Партизан. Номер 20. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Це ЧФР. А який футбольний клуб найкраще на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що згадували, коментували. Що вам подобається, тиснемо на палець до гори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Патреоні. А також можна пригостити мене чашкою кави. Тобто підтримати фінансово. Посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.